Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин «Біловіва», який розташований на Харківському шосе. Наш велосипедний магазин «Віловіва» пропонує вам сьогодні складний велосипед від англійської торгової марки VNC. Модель називається TerraWay A3. Це складний велосипед, який має розмір колеса 26 дюймів, вілка жорстка, рама складається, ось тут можна складати, кермо можна регулювати за нахилом і за висотою. Також кермо можна складати за конструкцією. Також підіймається, опускається сідло, що дуже комфортно регулювати під ваш зріст. Також у велосипеда TerraWay A3 існує підніжка і складні педалі пластикові. Оп, і все. Також є багажник з зажимною пружиною, багажник алюмінієвий. І велика кількість передач позаду, 7 швидкостей. Це обще загальне таке характеризування цього велосипеда, який має алюмінієву раму. Алюмінієва рама – це завжди легкість, це завжди комфорт. А колесо 26 дюймів – це якісний накат. Мається на увазі, що їхати дуже зручно. Більш детальніше наступне. Коли ви вибираєте велосипед, ви завжди розумієте, що велосипед повинен рухатись швидко. Для цього, коли більше колесо за розміром, легше їхати. Тому і 26-те колесо – це максимально комфортний розмір колеса для складних велосипедів. Покришка. Покришка має достатньо шиповану, міцну таку основу, тобто і тримає гарно ця покришка дорогу, яка не обладнана, тобто по лісам, по полям буде комфортно їхати. Але завдяки тому, що вона достатньо м'яка, то і асфальт, міський режим поїздок на цьому велосипеді TerraWay A3 буде комфортним. Обод алюмінієвий, двойний, міцний, усилений, посилений. Шприхи у нас тут якісні, як ви бачите. Гальмування завдяки тому, що дискова система – це легка і міцна гальмова система. Гальмова система механічна, тросик. Оцей тросик – це каже про те, що гальмування здійснюється завдяки механічному режиму. Це тросиком. Колеса передні, як і задні, кріпляться завдяки легкозйомного ексцентрику. Не треба ніяких додаткових ключів. Підняли ексцентрик, колеса зняли, поставили. Дуже зручно. Ніпіль камери автомобільний, товстий. Це зручно підкачувати колесо. Тиск тримати треба від 2,5 до 3 атмосфер. У нас передня вілка не амортизаційна, вона жорстка. Але насправді, як ураховувати то, що довгий час, тривалий час їздили багато людей на велосипедах, Україна, Мінський, там завжди були жорсткі вілки. Через те, що амортизації самої покришки зверху і знизу достатньо для того, щоб руки ваші не втомлювалися. Тому і відсутність амортизації – це наоборот, навпаки, це приємно. Легкість велосипеда і достатня амортизація завдяки широким покришкам. Покришка 26 на 2,125. 26 на 100, на 2,125 – це достатньо широка і висока покришка. Крило. Крила пластикова, але воно не просто так пластикова, воно має опори. Опори кріпляться на нижню частину вілки і само крило на вілку зверху. Є на крилі ось така м'яка у нас гумова захисна стрічка. Рульова. Бачите, ось тут так випукла і ось тут випукла. Це каже про те, що рульова тут має полуінтегровані підшипники. Це каже про міцну оцю систему рульового стакану. Тобто велосипед VNC TerraWay A3 має гарну оцю систему регулювання. Кермо можна підіймати по висоті. Кермо можна міняти кут нахилу.
завдяки регулюванням, і кермо само по собі існує як елемент, який може складатися. Ну, це ви розумієте. Кермо має ручки анатомічні, тобто ось отак вони вигнуті, це задає додатковому комфорту. Коли ви тривалий час рухаєтесь, ваші руки можуть втомлюватись. А анатомічна ручка, вона буде більш м'яко тримати ваші руки і вам буде зручно. Само кермо кріпиться завдяки двом болтам. Це достатньо важливо, тому що інколи був ексцентриком, зажимався кермо, але тут ні. Тут вже міцно тримається кермо до рульового стакана завдяки двом болтам. Перемикач праворуч, рево-шифт на 7 швидкостей. Позаду у нас тріщотка на 7 швидкостей. Також є дзвінок. Мало що кажуть, але це приємно, коли є такий додатковий аксесуар, як дзвінок. Рама, повторюсь, алюмінієва, гальмові ручки. У нас дискова система, передня, задня гальма. Все працює достатньо комфортно, надійно, завдяки тому, що на велосипед додається завжди гарантія якості. Гарантія якості – це ось такий додатковий брошурний документ, який дозволяє на велосипед, ну, який ось ці ключі йдуть в комплекті з велосипедом, вони випали з цього листа. Тобто це мануал, який дозволяє налаштувати велосипед і потім використовувати його тривалий час. Але якщо ви купуєте в нашому київському магазині Velo Viva, ваші всі питання, ваші всі налаштування лягають на наш магазин. У нас є і майстерня, і майстер, і ви велосипед отримуєте якісний. Треба ще сказати, що втулки тут, вони цільні, не збірні, не напресовані, а втулки тут алюмінієві міцні і кріпиться колеса завдяки легкозйомному ексцентрику. Це важливо, тому що гарна втулка, вона додає міцності колесу, ну і взагалі велосипеду. Велосипед складається завдяки ось запобіжнику. Треба спочатку підняти запобіжник і потім підіймається тут у нас запобіжник, ось так, пластиковий, а потім відкривається сам рычаг і складається рама посередині. Але це потім. Ланцюг на шатунах захищений пластиковим щитком. Взагалі це приємно, коли у вас є додаткові які захисні елементи. Шатун пластиковий, педалі у нас пластикові, складні. Треба натиснути на педаль і потім вона складається. Тобто, натиснувши на педаль, ви будете мати можливість складати педаль наполовину. Позаду у нас стоїть багажник з зажимною пружиною. Ну, достатньо міцна це частина велосипеда. Алюмінієвий багажник, що дозволяє перевозити щось, якщо вам буде потрібно. Сюди можна поставити світловідбивчу якусь блимовку. Крило. Крило у нас велосипеда пластикове, повноцільне. Якщо побачите, знизу і до кінця колеса доходить. Тут є у нас резинова така захисна від бруду частина. Крило кріпиться завдяки додатковим опорам, тому воно не дребезжить. Крило тримається тут позаду, потім на рамі ось тут і третє кріплення ось тут. Тому крило на велосипеді заднє міцно тримається. Також треба відзначити, не то, що у велосипеда Terravey A3 є підніжка. Це комфорт, це ваша безпека. Також треба відзначити вал каретки. Тут стоїть промподшипники, картриджний вал каретки. Тому і на велосипеді можна тривалий час рухатись, 3, 4, 5 років, і не дивитись на ті вузли, де велика напруга. Вал каретки завжди буде захищений. Там існує закриті підшипники промишлені, які витримують тривалий час. Ну, повторюсь. Захисний пластиковий щиток на ланцюгу. Також у велосипеда існує магнит. Це на задній частині велосипеда магнит, а це на вілці. Оці дві
два елементів при з'єднанні наполовину велосипеда друг до друга приліпають, і потім дуже зручно транспортувати цей велосипед VNC TRW A3 на відстані. Тому і велосипед буде триматися дуже комфортно. Коли ми з вами подивились про цей велосипед, треба відзначити його розмір. Тобто, на мій зріст 1,78 м, дане сідло ось отак от підіймається, і комфорт вам буде залюбки. Ось, я сів, мені дуже комфортно. Відстань сідла до полу буде у велосипеда VNC TRW A3 92 см. Це достатньо комфортна посадка для велосипедиста. Ну, тут ви, звичайно, розумієте, достатньо багато простору. І простір цей посередині буде 74 см. Якщо ви бажаєте дізнатись вагу велосипеда VNC TRW A3, вам треба побачити вагу, звичайно. Для цього у нас є якісні ваги, які суто для велосипедів. І враховуючи колесо 26 дюймів, багажник, крила, підніжку 15 кг 100 грам. Ну, це нормальна вага велосипеда, якщо вважати, що це алюмінієвий велосипед. Ну і остаточно треба відзначити, як він складається. Ви спочатку складаєте педалі, потім ви складаєте кермо, потім ви опускаєте сідло, потім ви підіймаєте запобіжник ось тут на рамі і тиснете цей гачок. Потиснули, і потім ваш велосипед VNC TRW A3 можна на половину зложити. І ось його буде ось така частина. Ось він, ось тут два магнита зійшлись між собою, і велосипед буде достатньо комфортно транспортуватися на дальній відстань. В даний випадок, коли ви зложили велосипед, у вас є питання, який розмір у велосипеда. Питань не буде, якщо ми це зачекаємо. І ось я його поставив. TRW A3. Задовжки 1,10 м. Висотою 90 см. І завширшки 50. 50. 1,10 м, 90. Тобто, якщо вам потрібен гарний велосипед, який можна скласти, а потім на ньому мандрувати, приходьте, купуйте, замовляйте велосипед VNC TRW A3 з жорсткою вілкою. Даний велосипед існує в нашому магазині кожного дня в зібраному стані. Можете прийти, приміряти, подивитись, які його особливості, дізнатися основні правила користування і обслуговування велосипеда VNC TRW A3 і купити. Якщо вам сподобався відеоогляд нашого велосипеда VNC TRW A3, ви завжди можете його придбати в нашому спортивному магазині Vela Viva. Для цього треба перейти по посилці YouTube каналу Vela Viva на сайт velaviva.com.ua, і там ви цей велосипед зможете замовити. Постійним покупцям завжди знижки. Хай щастить!